Всім привіт, друзі! З вами я, GoListerSide, і сьогодні ми разом з вами будемо перший раз грати в саму першу версію Granny. Якраз якраз уже рік тому, десь 13 вересня, я зняв відео, як я граю в першу частину Granny. І якраз в честь цієї річниці я знімлю відео, як я граю в саму першу версію першої Granny. І тому перед початком відео не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. Ну а так, можемо починати. Ну, давайте. Саму першу версію я ще не грав, так що приступаємо. Можливо, навіть якщо вийде, я зможу втекти звідси, так що будемо пробувати шукати вихід. Так. І карта якась, слухайте, змінилась. О, саме перша версія, слухайте. О, дивіться, там ще навіть нічого не було. Так. Я знайшов якийсь синій ключ. Я, правда, чогось не пам'ятаю, від чого він, але зараз попробую зрозуміти, від чого він. Так, чую, баба якийсь капкан поставила. Вона там. Давайте все-таки почекаємо на всякий випадок. Мені щось здається, що вона сюди хоче йти, але все рівно почекаємо трохи. А хоча мені здається, тоді того часу у першій версії ще вроді не додавали те, що якщо тебе Granny побачила і ти сховався в ліжко, то вона тебе зразу достає звідти. Це вроді вже мало пізніше таке з'явитись. Але я не знаю, зараз можемо перевірити. Надіюсь, що не додавали такої. Якщо такого ще не додавали, то це супер. Ніхіра, ти швидка. Так. Вона ж не мала замітити. Навіть якщо би замітила. Блін, саме найнеудачніше, що вона там капкан не поставила. Та бляха, ще один поставила. І як тепер обійти капкан? Ну, прийдеться якось помаленьку обходити. Бо інакше як. Тихо. Надіюсь, не замітно. Тихо, тихо. А де я ключ дів? А, він там. Давайте краще звідти. Сюди. Бережно, що не заділи. Молоток. Для чого? А, точно, треба ж прийдеться мені якби відломувати. Бляха. У неї навіть голос зовсім другий був самі і перші версії. Капець, слухайте. Це ж треба так. Я навіть не знав.
Ну, голос такий трохи не підходить, ну, саме звучання під таку атмосферу, але потім, коли голос переробили трохи, то вже якось ліпше стало. Але все рівно і то не все було так погано. Так. Чекаємо. Так, надіюсь, не замітила. Фух, пронесло. Так, давайте зглянемо на ще щось. Так, тут наче проходу до машини не було. Сейф ключ? Понятно. Блін, треба бути тут максимально акуратним. Тепер бляха. Це перший раз, як я Гренні проходжу. Бляха. Так, Гренні, іди нахер. Сейф ключ. Те, що треба. Так, я добре. Блядь! Сука! Ну ладно. Ну хоча б за цей час щось зробив. Це вже плюс. Фу, бляха, як це стрьомно щойно було. Блін, ладно. Ну, неудачненько вийшло, але все рівно. А, до речі, я не дивився, тут я щось дивився чи ні? Так, ну максимум відсилка, що в тебе, ну, покінчить дім. Це все. Ми щось маємо розбити, і вона сюди прийде. Добре, чекаємо Гренні. О! А де Гренні? А хоча. Все, чекаємо. О, все, нарешті. Дякую. Так, тихо. Де то було?
Капець, у неї голос інший. Так. Ух. Точно, я маю, ну, по ідеї, треба ще на дверях там відрізати. Я ж син. Таке собі рішення, але... Блін, а стрьомно з Гренні реально грати тут. Так, це вроді все. Це є, але треба ще щось. Пляха. Вона так повільно ходить, коли ну, вона мене не бачить. І ще біта в неї якась жовта. Потім змінили на коричневий колір. Наш не побачили, правда? Чекаємо. Тільки не сюди. Я тебе прошу, тільки не сюди. Та бляха, ну чо ти не на той бік не пішла, дура стара. Та чо ти вічно наверх йдеш? Чому не на кухню йдеш? Була не була. Сюда, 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 сюда. Ти ж мене не схопиш, правда? Фух. Ну, мені здається, навіть якщо б вона побачила, то б мене, ну, не схопила. Ну, я не знаю, замітила чи не замітила, що я сховався під ліжко, але... Я хоча б врятувався. Ну, що ти, дура, сюди вертаєшся? О, ні, додали можливість. Так, ховаємось. О, заодно кот знайшов.
Піздець. Ну, я не бачу, що одна йшла в мою кімнату. Так, ну, вроді я знаю, де то може бути. Ну, чого ти мене далі добиваєш, дура стара? Блін, я не вибрусь звідти. Ти ж мене не замітила? Надіюсь, ні. Як ти задовбали з цими капканами? Треба бути якось швидким, але в мене так собі це виходить. Ну, спробували. Що можу сказати? Складновато якось для мене було трохи, але ну, все ж таки хоча б щось зробив. Ну, робив точніше. Ну що ж, зіграв саму першу версію Грені. Тоді з вами був я, GhostRSide. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписатися на канал з значком і щось прокоментувати в коментарях. Ну а так, побачимось в нових відео, і тому всім бувайте!